З 1 квітня 2020 року стартує весняний призов на строкову військову службу, який триватиме до кінця червня, протягом жовтня-грудня – осінній. Про це йдеться в указі президента від 16 січня 2020 року. Призову підлягають відповідності до 15 статті Закону України про військовий обов'язок і військову службу громадяни України, яким на період відправки до військових частин виповнилося 18 років, та старші особи, які не досягли 27-річного віку і не мають права на відстрочку чи звільнення від призову. Збройні сили, Національна гвардія, Державна прикордонна служба та Державна спеціальна служба транспорту – за такими напрямками буде проводитись розподіл призовників для проходження військової служби в Україні. Відстрочка від призову може надаватися за сімейними обставинами, за станом здоров'я, для продовження освіти та для продовження професійної діяльності. Звільняються від призову громадяни, які визнані за результатами медичного огляду непридатними за станом здоров'я, які вислужили 1-2 контракти проходження служби у військовому резерві, які були засуджені до позбавлення волі, які до прийняття громадянства України пройшли військову службу в інших державах, які після закінчення вищих навчальних закладів отримали військові чи спеціальні офіцерські звання. Варто додати, є деякі відмінності в організації проведення призову у 2020 році порівняно з минулим. Відмінність позначається в тому, що з 15 по 19-й рік указом президента визначалося, що до відправки до військових частин підлягали юнаки, яким виповнилося 20 років. Але цей указ, який виданий, він у відповідності до закону підтримує ті ж самі терміни, тобто з 18 років. Терміни служби не помінялися, проходження строкової служби продовжується до військовослужбовця, який призваний на протязі 18 місяців. Особи, які мають вищу освіту ступеня магістр, вони проходять військову службу на протязі 12 місяців. Кількість призовників ще наразі не доведена до військових комісаріатів, але якщо говорити про минулий рік, то в Закарпатті всі показники весняного і осіннього призову 2019 виконані на 100%. На даному етапі, крім строкової військової служби, ми приймаємо також на військову службу за контрактом. Чого це зауважує? Того, що під час проведення заходів навіть призову, в першу чергу надаємо перевагу тим, хто виявив в добровільному порядку проходити військову службу за контрактом. Так, з півсотні призовників у віці 18-20 років 30% підписали контракти у 2019 році, з них 70 жінок. Наразі військові комісаріати почнуть оповіщення громадян призовного віку. Законом України про військовий обов'язок і військову службу також зазначається, що 10-денний термін після вступу його в силу, тобто це до 10 березня, якщо навіть не отримав повістку, громадянин України зобов'язаний з'явитися у військовий комісаріат за місцем реєстрації. Вони зобов'язані з'явитися у військовий комісаріат для з'ясування його відношення до військової служби. Варто нагадати, за порушення правил військового обліку, наявку за викликом, без поважних причин призовники притягуються до адміністративної та кримінальної відповідальності.